день це іспанський супермаркет. Бачимо ананаси €45 за кілограм. Іспанські ананаси зараз дуже смачні. Мені подобаються. Я пробувала, але цілий ананас не купувала. Покупувала половинку, бо цілий не з'їдається. Далі в нас йдуть дині €95 за кілограм та €2,49 за кілограм. Далі йде кавуни €2,29 за кілограм. І виноград €2,49 за кілограм, €2,55 за кілограм. Це айва жовта €2,85 за кілограм. Це я забулася, як називається, але коли вони спілі, вони смачні. А зараз вони такі зелені, то їх їсти не можна. €2,59 за оцей пакуночок. В пакуночку 450 грамів, ну це, вибачте, дофіга дорого. Так, гранати €5,69 за кілограм. Трохи далі проходимо. Я ще буду на ярмарку, там ціни будуть вдвічі-втричі дешевші, ніж тут. Так, тут у нас полуниця, 3,15 за 500 грамів. Ну, така полуниця виглядає дуже гарно, вона доволі смачна. Гривня, хотіла сказати, €45 коштують кілограм бананів. Банани теж такі, ну, доволі смачні. Так, €0,9. Коштують апельсини, €16 апельсини, €65 апельсини, €2,25 мандарини, €2,65 мандарини, так, €2,25 мандарини, оці такі гідотні 99 центів, так, лайм 300 грамів €15, лимон €65 за 500 грамів оці у в'язаночках. Грейпфрути кілограм €95 і лимони на вагу. Зараз подивимось, скільки вони коштують. €85 лимони на вагу. Так, оці банани якісь запаковані, мабуть, такі модні якісь. €99 за кілограм. А ви, будь ласка, підписочку на мій канал та вподобайку. Будемо з вами дивитись багато різного цікавого. Смачного, несмачного, я не все тут можу, звісно, попробувати. Але ж намагаюся вам розповісти, що тут є та які ціни, бо якщо, може, хтось зібрався переїжджати до Іспанії, щоб могли на щось розраховувати. Я трохи викладаю ціни про житло, про оренду, про купівлю. Тож підписуйтесь на мій канал, будемо дивитись багато різної інформації. Якщо є якісь запитання, запитуйте мене, я буду знімати відео на цю тему. Будь ласка, підказуйте мені, що вас цікавить, і я намагатимусь зробити відео цікавим, корисним та інформативним, наскільки я це можу зробити. До зустрічі на наступному відео!